Миколаївські ремонтники модернізували старий тепловоз. Машина, якій вже понад 35 років, давно застаріла. Після оновлення, за останнім словом науки і техніки, тепер це сучасний локомотив. Такі роботи виконують тільки на підприємствах США і Європи. Модернізація допоможе оживити на 90% спрацьований парк вітчизняних тепловозів. На Миколаївському тепловозоремонтному заводі випробували модернізований маневровий локомотив. Так називаємо поїздне спитання. Тепловоз випустили 35 років тому на металургійному комбінаті, де він працював. Його хотіли вже здавати на брухт. Та за кілька місяців працівники заводу оновили машину на 80%. Все абсолютно нове. Це непосередньо система діагностики і управління тепловозом, яка відображає всі показателі. Это сегодня электронный скоростимер, это система видеонаблюдения. Инженеры предприятия сами разработали проект модернизации. Замість старого радянського двигуна – экономный американский, украинский генератор та итальянский компрессор. Все это керується новым пультом. Такие оновления выполняют только на предприятиях США и Европы. Приходится заново практически проектировать все расположение оборудования и делать изменения в конструкции основных узлов. Это более чем в два, даже три раза дешевле, чем покупка нового локомотива. На территории завода ныне модернизуют еще несколько таких тепловозов. Полностью изношены, они к дальнейшей работе непригодны. Это, грубо говоря, металлолом. Да, такое часто встречается. Та за декілька місяців із цього брухту вийде потужна машина, яка ще років зо 20 пропрацює. Ще років 5-10 назад, скоріше всього, красили локомотиви і на цьому все закінчувалося. На сьогоднішній день, практично з нового металу все ізготовлюється, плюс сучасна покраска автомобілями, вже емалями, красками. Український парк тепловозів, а це тисяча машин, спрацьований на 90%. Завод, що їх будував, залишився на окупованій частині Луганщини. Більшість запчастин на старі моделі виробляють лише в Росії. Діючих проєктів, які були реалізовані в Україні, немає. Вот эти пути, по которым мы идем модернизации, это вот первый шаг, возможно, к дальнейшему изготовлению нового локомотива. Плани в инженерів амбітні. На основі випробуваних на модернізації моделей уже готуються презентувати абсолютно новий український локомотив. Олена Горячева, Даніїл Сліж, Факти, ICTV.